Красти гроші на столичних парках, новобудовах, мостах та дорогах стало для нашої влади вже чимось буденним. Але на цьому вони не зупинились. Розкрадання соціальної допомоги киян привело не тільки до обурення людей, але й до судової зали. Як наші журналісти завітали на таке слухання, дивимось разом. Новий поворот у справі гучного розкрадання 13 мільйонів гривень соціальної допомоги. У Києві це така перша справа. Раніше не притягували чиновників за розкрадання фондів для людей з інвалідністю. Після серії обшуків сьогодні на лаві підсудних з десятка чиновників Київської міської адміністрації. Я не буду коментувати це, але моя думка, що воно без фактів, які підтверджують наше звинувачення. Усіх підозрюють у привласненні та розтраті бюджетних грошей Департаменту соціальної політики. В останній публічній згадці йшлося, що схема працювала роками, що призвело до мільйонних збитків. Звинувачення не обґрунтоване нічим. І в досудовому слідстві те, що є в матеріалах справи, немає ні одного підтвердження. В одній з ухвал йдеться, що чиновники отримували відкати за проведені закупівлі прямо в автомобілі начальниці відділу фінансового контролю Департаменту соцзахисту КМДА. Сьогодні у Солом'янському районному суді чергове засідання по справі. Щодо відеозаписів, інші стенограми, нотатки, будь ласка, вас ніхто не виганяє з зали судового засідання. За клопотанням адвокатів, підозрюваних у розтраті бюджетних грошей чиновників, журналісту секретних матеріалів забороняють висвітлювати даний процес. Чого ж так бояться фігуранти розкрадання, знає вона. Мій синок, йому наразі 6,5 років, але 2 роки тому йому встановили інвалідність. Цей період, відколи Данилкові встановили інвалідність, я змушена була самостійно це купувати. Наталія Мороцька сьогодні прибула на засідання, аби суд визнав її потерпілою у справі гучного розкрадання соціальної допомоги посадовцями КМДА. Витратили понад 7 тисяч гривень. Чесно, краще б я ці гроші там дитині якихось булицю купила, цукерок, порадувала б дитину. Натомість я змушена була відволікати сімейні кошти. А в той час, як програмою вже було передбачено, для Данилка кошти. Жінка сформувала свої вимоги і має всі законні підстави набути такого статусу. Соціальна допомога, яка гарантується її сину, на яку виділяються гроші з бюджету, Наталія не отримувала. Скільки б я не зверталася в управління в усному порядку, так як мені було і сказано, власне, скільки б я не зверталася, в них ніколи такого розміру не було. Я змушена була за свій кошт купувати. Законодавство визначає, що в день подання заяви Наталія мала б отримати такий статус. Однак суд жінці не відмовив і не погодив. Потерпіла подає заяву в суд про визнання її потерпілою. І з цього моменту набуває статус потерпілої, їй вручається довідка про права і обов'язки потерпілої. КПК не передбачає розгляд думки сторін, залучати її в якості потерпілої або ні. Причиною цьому стала неявка на засідання фігурантів справи, як от колишнього директора Департаменту соцзахисту КМДА, а нині депутата Київради Юрія Крикунова. Наступне засідання суд призначив на листопад місяць. Наталія обов'язково туди завітає, як і журналісти секретних матеріалів, які дуже уважно слідкуватимуть за подальшим розвитком подій.